саме найголовніше – це визначити щодо сили засобів, які можуть залучатися до ліквідації наслідків. Це саме перше. І друге, я рахую, що служби справилися. Є деякі моменти, де необхідно буде підтягнути. Думаю, що за 2-3 дні ми це зробимо. Знаєте, практика – це дуже приємно, дуже правильно, щоб особовий склад знав, які завдання їм потрібно виконувати, якщо, не дай Боже, наступить така ситуація.